Чи потрібно молоді взагалі займатися політикою і йти туди? Ну, по-перше, коли людина, ви її в футляр засовуєте, і вона ніяких не позитивних, не негативних якостей не може проявити, вона такою буде, потім вона вам підкладить свині. А коли вона пішла і пройшла Крим-Рим, ви побачили, що ця людина закалилася, вона почне брати взятки, та нехай бере, зрозуміло, що це за людина. Тут повинен бути якийсь відсік. Розумієте, наша проблема завжди і буде надалі. Проблема – це електорату, де брати людей для якихось рушійних сил. Тут вже казали, де брати дивізії, танки і так. Карл Маркс сказав, що рушійна сила – це хто? Пролетар, так? Були заводи, де можна було організувати. Часи минули, пролетарів не стало. Українські часи, 18-й рік, на кого спиралися? Селянство. Більшовики знищили селянство. Потім пішла вона, хто залишилася? Революція на граніті молодь, студентська молодь, яка була з усієї землі. Шановні, сьогодні теж ситуація змінюється. Я згоден, що треба молодь, але ви побачите, що сьогоднішні вузи, вони вже інші, ніж тоді були у 80-90 років. Сьогодні більшість це за що вчаться? Це комерційні вузи. Студент сплачує 3-4 тисячі 5. Він залежний від кого? Від всіх, тому що він ці гроші вже вклав в своє навчання. Тож у нього виникає теж питання. Тепер Фейсбук і все інше. В Фейсбуці я нещодавно, ну можливо 3-4, ну півроку, але я бачу суцільна паніка між собою. Кожен боїться іншого. А хто під цим прізвищем? А чи тут ніжучки? А хто це троль? Як тут можна домовитись, коли кожен ще не має ніякого заговору, а вже боїться, що хтось тут уже є і хтось тут уже всіх розкриває? Розумієте? Тобто тут багато виникає питання. Спочатку треба поділитися, які шляхи, і яким чином можемо якраз формувати оці кадри, звідкіля брати людей для яких оці суспільних акцій дій. У нас база потрібно продумати, яким чином людей. А просто ідеями казати, ідею, от правильно казали, що можна любу підсунути через 4-5 років, ідея в мене. Тому що її ніхто не хоче діяти. Робить одне, думає інше, а взагалі-то пообіцяв взагалі. Що вона не нагодує. Навіщо ви нагодує підсунути те, що ви не хочете робити? Ви хочете знову обманути людей? Електорат, як ви їх називаєте? Не треба їх називати електоратом, це звичайні люди. Якщо ви щось робите, то це правильно, так і кажу. Я потрібно бути відбір політиків, відбір тих самих людей, які на місцях. Ми кажемо, що ось взяв, не беруть. Я можу сказати, що держава дає взятки всі, навіть міліції, не повищаючи зарплати, дали взятку. Яку? Ввели статтю про пиво. Кожен міліціонер знає, що у нього є стаття доходу, і вони дуже аплодують. Оце заробіток пиво з бутилкою, з пляшками, оце їм дали зарплату. Я вже вас підозрюю. Вже вас підозрюю. Тому в мене такі питання. Нічого робити не можна. Ні, я не кажу, що не можна робити. Треба якраз відшукати ці шляхи, як робити. Розумієте? Ну це все. Тобто у мене от такі думки, що треба знайти.